На бурі невесело. А в хаті батько лає. А до вдови на досвідки мати не пускає. Що ж мені робити? Де мені подітись? Чи то з іншим полюбитись, чи то утопитись? Ой, надіну я сережки, і добре намисто. Та піду я на ярмарок, в неділю на місто. Скажу йому, сватай мене, або чепися. Бо як мені у матері, то лучше топиться.